Сотня школярів різного віку з десятків населених пунктів двох областей України – Дніпропетровської та Донецької – зібралися у Покровському районі на території Гаврилівської школи. До Всесвітнього дня захисту дітей учні 46-ї Дніпровської школи підготували для однолітків патріотичний квест. Унікальне це событие тим, що діти підготовили повністю праздник самостійно. Вони придумали всі конкурси, самі будуть ці конкурси проводити. Всі конкурси, які тут будуть, ми вже в своїй школі проводили, але в більш таких маленьких масштабах. А це просто те ж саме, тільки дещо допрацьоване, але ми сподіваємося, що їм ще сподобається. 12 команд мали пройти 10 локацій квесту. Кожна точка символізувала певний регіон України, тож завдання на кожній за мотивами культури саме цього краю. У Криму діти створювали корабель та команду судна. На Донбасі добували вугілля, а на Полтавщині куховарили. Дніпропетровщина робила з них козацтво, Закарпаття збирало в похід, а Полісся розповідало казки. Переможців у звичному розумінні тут не було, адже головне у квесті – активна участь. Як називалась зачіска козака? Оселедець. Молодець. Як назвали помічника козака молодого воїна? Джурта. Джура, да. Правильно. Всі завдання дуже цікаві, мені дуже сподобалось. Квест дуже хороший, веселий, забавний, много цікавого. Примеру, от, наприклад. Ну, бігали, картошку збирали. Мені подобалися Карпати і Харківська область, тому що ми там з командою більше работали вместе. Тут прекрасна командна робота, ліс, свіже повітря. Тут дуже красива природа. Вон там поля. Все це прекрасно. Можна розвіятися після того міста, там де я жив. Тут дуже добре. Фінансову та організаційну підтримку надали одразу дві облдержадміністрації – Дніпропетровська і Донецька. Тому, окрім великої гри, на дітей чекав обід, приємні сюрпризи та подарунки. А на сам кінець усі разом склали із окремих пазлів регіонів мапу України. І закріпили радість танцювальним флешмобом. І підспівую вам! Дорослі задоволені не менше за дітей і запевняють, на черзі реалізація інших проєктів школярів. Їм не тільки можна, а й треба довіряти такі справи. Анастасія Фесюра, Дмитро Большак, новини 9 каналу.